Якщо Росії вдасться перетворити Україну на таку державу, як кажуть колеги з Wall Street Journal, кастрована держава, то це просто буде тимчасова ситуація. За великим рахунком, я навіть не впевнений, що згодом Росії доведеться ще раз воювати. Тому що ви розумієте, що така держава, враховуючи ще певні особливості української ідентичності і політичної також, досить швидко, за певний час, очолюється так званою партією миру. Тобто ми можемо говорити про грузінізацію України. Угу. І це теж шлях, розумієте, якщо ми вирішуємо в Москві, що ми не хочемо більше воювати, але нам потрібно їх прибрати до рук, то може бути і така ситуація. Це треба просто усвідомлювати.